На 25-му з'їзді політичної партії «Удар» Віталія Кличка її лідер ініціює проведення Національного форуму єдності. Головна мета – продемонструвати консолідацію проукраїнських політсил, напрацювати стратегію врегулювання конфлікту на сході України і убезпечити державу від воєнної агресії. Ініціативу підтримують одноголосно. Ми будемо сильними всередині країни, будемо сильними і ззовні. Тому партія «Удар» пропонує скликати Національний форум єдності країни. Національний форум єдності країни має стати платформою об'єднання держави. Мета форуму – продемонструвати і суспільству, і всьому світу консолідацію усіх здорових політичних сил навколо захисту нашої країни. Його завдання – узгодити першочергові кроки, які підсилять державу, зроблять економіку більш стійкою, а українців більш захищеними. На з'їзді делегати підтримують важливі для партії рішення. Затверджують звернення до міжнародних партнерів України, в якому закликають демократичну спільноту об'єднатися довкола українського питання. Одноголосно ухвалюють план дій «Захист, безпека, розвиток», що містить 15 кроків для стабілізації економічної ситуації в Україні. Йдеться, зокрема, про забезпечення стабільності національної валюти, підтримку обороноздатності, відновлення спрощеної системи оподаткування і зміцнення фінансової основи органів місцевого самоврядування. Ми готові брати на себе відповідальність і реалізовувати наш план самостійно, коли прийдемо до влади. Сьогодні ми вже публічно пропонуємо владі та всім, від всіх рішень залежить стан економіки України, використовувати запропоновані нами кроки для розвитку економіки. Це потрібно українцям, це потрібно Україні. Свою підтримку політичній партії «Удар» Віталія Кличка висловлюють партнери з Європи. Колишній голова Європейської ради Дональд Туск, екс-президент Європейського парламенту Ганс Герт Петерінг, депутат Бундестагу Тільман Кубан та інші. Ваша партія та її лідер Віталій Кличка були однією з рушених сил Євромайдану, що справді викликає з захоплення. А Віталій, як демократично обраний та переобраний мер Києва, про добре наполегливо працювати на благо свого міста. Будь ласка, продовжуйте гарну роботу. Представники Сумської обласної організації партії «Удар» підтримують план дій Віталія Кличка і готові впроваджувати столичний досвід на Сумщині. Політична партія «Удар» є однозначним лідером місцевого самоврядування України на чолі з міським головою Києва, нашої столиці. Віталій Володимирович став перший серед українців, який на посаді очільника столиці започаткував власне організацію загонів територіальної оборони. І ми дуже сподіваємося, що цей власне виклик, який на сьогодні є найбільшою проблемою нашої держави, безпеки, він буде розповсюджений на інші міста, обласні центри нашої держави. Член партії «Удар» Олександр Тимчук підкреслює важливість формування загонів тероборони як основи національного спротиву. Треба консолідувати цю роботу, треба сплотитися. Тобто, щоб не було агресії, щоб не було інших речей, ми повинні бути сильними. Тому і в Сумах на своєму рівні ми повинні піднімати територіальну оборону, ми повинні те, що зараз активно обговорюється, розмістити штаби цієї оборони, думати, як люди, куди будуть приходити, хто їх буде обучати, що робити і так далі. Місцеві партійці беруть Віталія Кличка за приклад не лише в утворенні тероборони, а й в питанні розвитку громад. Наш план дій сьогодні на рівні і розвитку, і області, і громади, він формується нашою командою. На сьогодні ми започаткували і публічно оголосили про набір команди партії «Удар» на території Сумщини, на території міста Суми. Мені дуже приємно, що дуже багато людей телефонують, пишуть в соціальних мережах і відгукуються на наш заклик приєднатися до нашої команди. І повірте мені, через декілька місяців
ми точно вийдемо з чітким розумінням розвитку і міста Суми, розвитку Сумської області, об'єднаних територіальних громад. Я, як вже колишній, але депутат двох скликань Сумської міської ради, розуміюся на тих викликах, які стоять перед місцевим самоврядуванням. Я дуже чітко знаю, як сумчанин, як має розвиватися місто Суми. Сумська організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка створює свій план розвитку громади, де будуть враховані потреби її жителів, досвід європейських міст, сучасні технології, і чекає на підтримку професіоналів, які хочуть змінити життя свого міста на краще. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.